По-перше, я думаю, що якраз однією з умов, чому Авдіївка досі тримається, це є забезпечення вогневого прикриття наших підрозділів дронами і снаряд, і мінами, які так само підвозяться на цей напрямок. Інше питання, що нам дійсно цього не вистачає, і нам потрібно набагато більше, тому що ворог наступає, а ясна річ, що потрібно знищувати велику кількість. Ну, дивіться, те, що відпрацювала наша артилерія, зокрема на Авдіївському напрямку, і наші підрозділи, це дало можливість втримати як мінімум хвилі так ворога, які були ще від початку жовтня. Знищувалися танки, знищена була в великій кількості бронетехніка і подавлені артилерійські розрахунки ворога, тобто велась контрбатарейна боротьба. Зараз проблема є в авіації. Значна, тому що є у росіян панування в небі, на жаль, і два сили, яку треба знищувати. Тобто їх є багато, вони лізуть, їх дійсно є перевага, тим більше російські війська перекинули з Лиманського напрямку і не тільки свої підрозділи додаткові на підмогу Авдіївці. Звичайно, це все, їх всіх треба знищувати. Крім того, треба розуміти, що є ще лінія фронту і інші місця, де гарячі напрямки, це і Бахмут, і Куп'янськ, і Лиман. І потрібно підтримати наш наступ на лівобережжі Херсонщини. Там потрібна артилерія так само, там потрібна велика кількість боєприпасів зараз, тому що наступ вимагає більше. І це все треба розподіляти, звичайно, вздовж фронту. Сказати про те, що зараз в Україні раптом з'явиться десятки чи сотні тисяч снарядів, ні. І не треба на це розраховувати. Насправді, але максимально робити те, щоб зараз захищатися і боронитися на сході і мати можливість ще провести наступальні дії, навіть з акцентом більш вухилом на те, що треба більше забезпечити наступальні дії, тому що такі реалії, ну, це все робиться. Я думаю, це насправді вдала робота наших відповідних підрозділів і розвідки, і сил спеціальних операцій, і механізованих бригад, і артилерії, яка працює, ну, всіх підрозділів, які задіяні до цього, мали можливість встановити, виявити, що там знаходиться велика кількість окупантів, зокрема російських, в першу чергу це російські військовослужбовці. І по ним було точка дуже ефективно, ну і прицільно відпрацьовано. Тобто це є результат злагоджених професійних дій українських сил оборони. Я би так сказав, в першу чергу. Звичайно, супутні наслідки, як це робиться, це вже деталі, тому що використовуються різні засоби розвідки для виявлення, в тому числі і скупчення, яке фіксується засобами електронної розвідки, відповідними підрозділами, які можуть побачити і потім передати інформацію і відпрацювати дуже ефективно, як і було в цьому напрямку. Я можу сказати, що це такі випадки далеко не поодинокі. Таке трапляється, тому що, ну, скупчення не уникнути. Розумієте, що російські військові, які знаходяться в тилу десь, та вони мають розміщуватися. Болювання постійно йде, вони там змінюють місця і так далі. Але постійно йде полювання за ними, виявлення таких місць і потім їх враження. І це трапляється і на півдні, і на сході. Логістика, вона відома, в принципі, і шляхи відомі. Тобто, насправді, відомо, звідки все, що рухається, наприклад, Ростов-на-Дону, аеродром найбільший, опорний зараз російських військ, куди прибувають транспортники регулярно, щодня. Російські іли військово-транспортні прилітають, привозять підкріплення, живу силу вони перевозять, як правило, авіацію, транспортують в Ростов, збирають з усієї Росії, потім оперативно перекидають на окуповану Донеччину, Луганщину, і далі вони там беруть участь в веденні штурмових наступальних дій. Так само задіюється південь окупований, це чи рух через Маріуполь, наприклад, зараз збільшилися потоки. Задіюється Крим окупований, тому Кримський міст продовжує залишатися однією з пріоритетних цілей. Я думаю, що цієї зими ми побачимо багато чого цікавого, можливо, навіть раніше, по відпрацюванню подальшому по базах окупанта в Криму. Це буде обов'язково. Але що можна сказати, з точки зору логістики, є цікавий зараз момент, тому що якщо подивитися на залізницю, навантаження на залізницю російську зменшилось порівняно з минулим роком, тому що менше везуть зараз важкої техніки і артилерії. Минулий рік, коли ворог наступав і починав масштабний наступ в районі Бахмуту, ешелони йшли з усієї Росії. Ну, тобто з Сибіру, з Далекого Сходу, звідусіль вони рухалися у великій кількості. Зараз їх є менше.
що свідчить про те, якраз що я говорив раніше, що ворог робить акцент зараз більше на живу силу. Звичайно, вони ще мають артилерію, мають ще бронетехніку, але вже менше, ніж мали, наприклад, минулого року. І другий їхній пріоритет – це авіація. І от в частині цього вони транслюють боєприпаси, снаряди, але менше саме безпосередньо одиниць озброєння. Але ці маршрути, вони, в принципі, відомі, і час від часу ви бачите, навіть стаються випадки, як, наприклад, 19 вагонів кілька тижнів тому зійшло з рейок, якраз які були для потреб російської армії, і йшли в бік окупованих територій України. Тобто, як тільки є можливість, я хочу нагадати, десь 2-3 тижні тому був нанесений удар по залізничній станції в Донецьку, де зберігалися паливно-мастильні матеріали, якраз передбачені для забезпечення потреб військової техніки ворога. Як тільки виявляється, таке є можливість, наші сили відпрацьовують по ним. А може буде цього разу все комбіновано і одночасно. Побачимо, насправді. Дивіться, тут що дуже важливо треба сказати. Мені здається, що це просто закономірно має статися, тому що ми побачили атаки успішні українських сил по засобах ППО ворога в Криму, і що вони вразливі. Ми побачили удари по штаб-квартирі Чорноморського флоту, по двом заводам в Севастополі і в Керчі, внаслідок якого було знищено щонайменше 3 судна, зокрема підводний човен, і пошкодження зазнали ці заводи. Це теж дуже важливо. І все в Керч, ну і відповідно, якщо по Керчі можна наносити удари, так, і там діставати і надводними, і не тільки. Цілком закономірно, що цього разу ціллю стане Кримський міст. Як мені здається, все не випадково. І ось це повідомлення ГУР, яке з'явилося, от яке ви тільки що демонстрували, і приїзд Ллойда Остіна і Бориса Пісторіуса, двох міністрів оборони Сполучених Штатів і Німеччини, до Києва, де, зокрема, обговорювалися і передача Україні необхідної зброї для ураження ворожих тилів в зимову кампанію. Тобто тут ми отримуємо, я думаю, більше ресурсів, сили, засобів для того, щоб, зокрема, досягати і Кримського мосту. Воно все так якось лягло от в один ряд, тому я оце все перелічив, що мені здається, це просто закономірна подія, яка має статися. Ну, по-перше, ну такий є вибір нідерландського суспільства там. Я вам можу сказати, що нас Нідерланди дуже потужно насправді підтримують. Якщо ми візьмемо країни Західної Європи, один із лідерів, ну, в межах тих можливостей, сили, засобів. Наприклад, Нідерланди характеризуються тим, що якщо вони не мають якоїсь зброї, то вони купують цю зброю в інших країн і передавали в Україні. Ну, так було. Принаймні, планується, що на наступний рік так само обсяги закупівель вже закладені. Тобто вони навряд чи будуть рухатися вже після виборів. Тобто на наступний рік це все буде. Скажімо, щодо подальших дій в Нідерландах, побачимо після формування коаліції. Там же ж і правляча партія, яка от представлена колишнім міністром Марком Рюте, вона теж, вочевидь, буде в коаліції, тому що партії Вілдерса недостатньо голосів для того, щоб сформувати одноособово уряд. Тому подивимося. А що стосується засобів протиповітряної оборони, із того, що я бачу, що необхідно вдосконалювати і нарощувати, це підтримку наших військових на лінії фронту безпосередньо. От фронтове ППО, тобто прикриття від керованих авіабомб, літаків, все забезпечення прикриття і захист з повітря безпосередньо наших підрозділів, які беруть участь в активних бойових діях. А що стосується загалом країни, я маю сказати, що наша держава, ну, скажімо, за рік здійснила досить серйозний прогрес завдяки нашим партнерам в нарощуванні сили засобів, які ми зараз отримали. І те, що, наприклад, за там позаминулої доби в Дніпропетровській області збита була ракета «Іскандер», ну, це вже свідчення того, що рік тому нам важко було це зробити. Зараз є можливості. Це свідчення того, що наші можливості і потужності зростають. Але акцент на забезпеченні більше потреб фронту тут варто зробити, і наскільки мені відомо, над цим зараз працюють.